навіс на дальню стійку, поки що гості володіють більше м'ячем. Зараз удар в дальній кут не точно. Чи можете його, звісно ж, писати, як ми вже до цього всього звикли, у коментарях до нашої трансляції. Як от зараз знову Іванов у нас з м'ячем, є забігання, повернення на Іванова, але задалеко він відпускає м'яч. Знову на ворота Дніпра, знову з лівого флангу. Блокується ця подача, не подача від Хана. М'яке накидання на дальню стійку, є удар Зайченко. А що буде зафіксовано в цьому епізоді? Проривається Дніпро у нас в атаку, вздовж стріляє, Зайченко блокує, відбивання, вибивання, наче атакує Полісяни, знову підбирання. І малював, скоріше за все, в цьому епізоді. Що придумає Хан? Є подача від нього, знову м'яка. Знову відбувається спільними зусиллями житомиряни в Бірані. А тут що буде? Вздовж і поперек катали м'яча і пробують свої сили в атаці. Не все в них виходить, хіба що от зараз. Класна проникаюча передача, стріляють вздовж, але після приймають, розвертаються, вже його накривають, а того хіба більше можуть страхувати. Трохи наварили тут захисники з воротарем Дніпро-1, але... Удар від нього, але в стінку. Добивання біля м'яча. Але ні, все ж буде подача. Є подача зависока, удар. Як же ж так не забити, а? Треба підводитись. Переведення на лівий фланг. Подача звідти. Виграє верхову боротьбу у нас тут. Ми єдиноборстві 20-х номера зійшлися і втратили Полісяни м'яч. А зараз що буде? Вище варіт. Тайму, зокрема, останніх там схилини 52-ї. Полісся трохи вирівняло становище. А зараз Полісся вирівнювало, але тайму, зокрема, останніх там схилини 52-ї. Полісся трохи вирівняло становище. А зараз Полісся вирівнювало, але забиває у нас Дніпро-1. Мендеш, Кривейру, Вендел, Габріель. Відкриває рахунок у нашому матчі. Вийшов, відгукнувся на верхову подачу. Стрімкий розіграш, нічого не видумували. Подача і 19 номер. Мендеш, Габріель, тут як тут. Грахольський подає, високий м'яч на дальню стійку. Віде, прибирає під себе, шукає підключення від партнерів. Ще один віраж від нього, стріляє вздовж, підбирання відбивається. Тут Терек проривається правим флангом, стріляє вздовж і пенальті. Зроду Разко виконувати пенальті. Розбігається Разко, пробиває без шансів. Без шансів для Крапивцова, звісно ж він стрибнув у той кут, стояв по удару. Був близьким, можливо, скажете ви, до того, щоб взяти цей удар, але Розко спрямував м'яч чітко в кут. Відновлює таким чином у нас Розко паритет. Гірка подалі небезпеку від власних воріт. Можливо, ще вийде ігровий момент. Кулмалієв котить на Розко. Розко все правильно робить, котить далі. Простріл, а тут не повірив цей епізод Терех. І в складі Полісся вони стають, через то команда стає більш мобільною. А зараз момент розбирається, просто розбирається, як заправський форвард. Спокійно вийшов, розкачав вправо, розкачав вліво. Прибрав одного, іншого, вибрав собі позицію і пробив. Здавалося б, нічого складного. Ківінда, людина, яка була чи не найактивнішою на початку тайму. Дивіться на повторі, як все робить. Стійку, там на підбиранні 15-й номер, стріляє вздовж, відбиваються, відбиваються. Тягне Авраменко м'яча на правий фланг, не дотягується тут Драховки, поліз за м'ячем. Специфіка Спартак-арени така, що приватний сектор прямо за парканом. Удар у нас, підбирання, ще один гол. Поки ми розповідали про спайдермена, забиває у нас Гребенюк. Третій м'яч у нашому матчі. Гребенюк Мирон, людина, яка вийшла на заміну.
Можемо, в принципі, з вами сказати, що тренерський штаб Дніпро-1 вгадав із однією заміною. Хоча, якщо команда забиває і веде в рахунку вже в два м'ячі, як тут, то, значить, всі все вгадали і все правильно зробили. Плюс два м'ячі має у своєму активі команда Дніпро-1. Єдине, що для початку треба тут Жданова наздогнати. І тут по команді, як зараз. Так, що придумує Полісся, розкачує, буде бити, є удар, трохи вище. У гостей і нічого так просто не відбувається. Кулмалієв зараз отримує свій шанс, обходить воротаря, б'є, забиває Кулмалієв. Задача мінімум виконана на 50%, Полісся забиває один м'яч. Кулмалієв Тимур, вихованець з Дюшор-Полісся, 2006 року народження. Ті, хто слідкували за виступами саме з Дюшор-Полісся, пам'ятають його під команді під керівництвом Юрія Воловня. Ну а зараз Кулмалієв отримує свій шанс у команді Полісся Ю-19 і чудово ним користується. А тут є фінальний свисток, який фіксує перемогу, дуже непросту перемогу Дніпра-1. Як ти оціниш осінню частину сезону загалом? Я б сказав би, що ми тільки зайшли в УПЛ, ну і дуже, ну чудово у нас тільки команда, тільки ми зібрались. І ну я оцінюю, що добре, ми зайшли в чемпіонат на першу осінню частину. Яка стоїть задача у команди Полісію 19? Стояла на першу частину сезону і взагалі на весь сезон? Ну, по-перше, ну, результат не головне, що нас цікавить. Ми вчимося грати в футбол, ми Ю-19, але було б дуже приємно, щоб ми виігрували. Як тобі рівень суперників? Ви вже зіграли з усіма, з деякими вже по два рази. Які команди, топ-3 найсильніших команди, з якими ви зустрічались? Топ-3 найсильніших? Динамо Київ, Шахтар та ну і Дніпро. Привіт, Зграє! Подивилися відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.